Міський проект «Соціальне таксі» поповнився двома новими автомобілями. Одна машина перевозить дітей, інша – дорослих. Відтепер Хмельницьким курсують 5 спецавтівок. Замовити послугу соціального таксі люди з порушенням опорно-рухового апарату та інші маломобільні групи населення отримали можливість 2016 року. Одна машина придбана спеціально для того, щоб возити діток. Це є дитяче соціальне таксі, ми бачимо, вона менша за розміром, вона менша місцем. І вона, тому що в нашому місці ми побачили, що є потреба саме для діток, тому що їх багато. Три наші автомобілі не справляються з цією, і нам потрібна була допомога, тому волонтерський лідерський рух сказали, що ми зберемо, вони протягом року збирали кошти, придбали автомобіль, обладнали його всіма необхідними засобами, тобто підйомником гідравлічним. З липня цьогоріч спеціальний довіз діє й для інших категорій населення. Однак людей, прикутих до ліжка, можливості перевозити немає. Категорія людей інвалідності першої групи, дітки-інваліди і також особи, які цього потребують, але не є інвалідами, вони можуть скористатися такою послугою, але за висновком комісії. Завдяки проекту хмельничани з інвалідністю можуть безперешкодно їздити на реабілітацію та відвідувати соціальні об'єкти міста. Лише за останній рік послугою скористалося майже 6 тисяч містян. Один із них – Андрій Мацицький. Чоловік має інвалідність першої групи по зору. Розповідає, спецтаксі викликає кілька разів на тиждень упродовж останнього року. Це дуже зручно в даний час для нас, інвалідів. Можна багато проблем рішити з цим таксі. Вчасно приїжджає машина, забирає вчасно водії, чемні, не хамлять. Один із водіїв нового спецавтомобіля Віталій Захаревич розповідає, що перед тим, як сісти за кермо соціального таксі, проходив спеціальне навчання. Під'їжджаємо завчасно, щоб можна було завчасно припаркуватись, відкрити машину. Якщо з коляскою є дітки, то відкрити завчасно двері, підйомник опустити. Сьогодні на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 418 осіб з порушенням опорно-рухового апарату, з них 77 дітей. Фінансується соціальне таксі з міського бюджету. На протязі тих 4 років фінансове забезпечення було і є, і в 2020 році є. 826 тисяч є в нас сьогодні бюджет. Якщо буде не вистачати, звичайно, ми ще додамо через сесію міської ради. Спецавтомобілі можна скористатися як в будні дні з 9 до 18 години, так і у вихідні. Варто лише залишити заявку за 3 дні до виїзду. У крайніх випадках заявку приймають за добу. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста.